В Одесі реабілітацію поранених військовиків почали проводити за допомогою гри у гольф. Взагалі, в країнах НАТО це дуже розповсюджена практика, бо вважається, що саме гольф дозволяє бійцям швидко покращити і емоційний стан, і зміцнити фізичне здоров'я. Як відреагували одеські ветерани на новацію, дивімося далі. Командир бронемашини Віктор отримав поранення на Луганському напрямку взимку цього року. Потрапив під ворожий артобстріл. В результаті ногу довелося ампутувати. Протягом місяця чоловік навчався ходити на протезі. Грубо говоря, десь 4 місяці, як знайшов протез. Ну і от уже якби бігаю. А чого? У нас життя не закінчилось. Ми продовжуємо жити. Тобто нічого такого протезу та нету. Для мене лично нет ніякого ограничення протез. Ба більше, сьогодні Віктор змінив милицю на ключку. Разом з побратимами навчається грати у гольф. І хоча на занятті він лише вдруге, вже демонструє неабиякі успіхи. Протягом тренування з обличчя не сходить посмішка. Віктор каже, такий спорт його цілком влаштовує. В міру повільний, не треба бігти далеко, але водночас процес захоплює. Постійно спілкуєшся та змагаєшся з іншими гравцями. В принципі, за счет того, що тобі постійно цікаво, у тебе є азарт забити у лунку. І ти постійно на цьому азарті, воно і якби, і усталості ти не чувствуєш. Саме тому гольф і обрали для реабілітації поранених військових. Організували заняття спортсмени-волонтери разом з місцевою лікарнею. Починають тренування з розминки, далі інструктаж. Як правильно тримати ключку, бити по м'ячу та розраховувати траєкторію польоту. Я бачу, кому що треба, і даю ті нагрузки, які спортсмен може витримати. Перед началом тренування з хлопцями говорю так, що в гольф я вас не навчу грати, але ви відвлечетеся від усього, психологічно будете найщасливіші люди, як діти. На тренуваннях постійно присутні лікарі, щоб допомогти бійцям уникати небезпечних рухів чи навантажень. Поки ж медпрацівники фіксують, гольф дійсно сприяє швидшому відновленню захисників. Ми бачимо позитивну динаміку і в об'єму легень, і в покращенні мікроциркуляції периферичної системи, опорно-рухової системи, покращення настрою, покращення рухів. Тобто людина просить навантажень вже, додаткових навантажень. І вони просять ще і ще приходити на ці тренування. Про це говорить і гранатометник Євген. Осколкове поранення в обличчя хлопець отримав під Бахмутом. Зараз очікує на чергову операцію, а поки вперше прийшов на тренування. Тепер навіть хоче професійно займатися гольфом. Я коли от до того, як сам спробував перший раз, не розумів смисл взагалі цієї гри. Зараз от просто це розумію. Після першого удару все, ти не можеш зупинитися. Ти хочеш бити, і хочеш, щоб з кожним ударом все було чітко і краще. Наразі бійці захоплено навчаються. У найближчих планах вийти на певний рівень, щоб згодом брати участь у національних змаганнях з адаптивного гольфу серед ветеранів. Такі вже проводять у нашій країні. З Одещини Андрій Настасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.